Водний світ є водний світ. Чехія намагається доставити Україні боєприпаси так швидко, як це можливо. Про це заявив чеський президент Петр Павел. Давайте послухаємо. Виробництво необхідної кількості снарядів потребує часу. Це вимагає збільшення потужностей нашого виробництва. Але Україна потребує снарядів зараз. Ми не можемо чекати на європейські компанії, тому ми намагаємося знайти боєприпаси всюди, де можемо. Доставити її в Україну так швидко, наскільки це можливо. Але паралельно збільшуємо власні потужності. Петр Павел очікує, що найближчим часом у Європі зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів. Нагадаю, на початку березня чеський прем'єр Петр Фіала повідомив, що Чехії і її партнерам таки вдалося зібрати кошти для закупівлі першої партії в 300 тисяч артилерійських боєприпасів для України. Тим часом Європейський Союз підготував пропозиції, згідно з якими Україна почне таки отримувати прибутки від заморожених російських активів вже у липні. За даними видання «Політико», пропозиції передбачають податок на прибуток від заморожених резервів з метою використання близько 3 мільярдів євро на рік для фінансування поставок зброї в Україну, а також розвитку її оборонної промисловості. Нагадаю, близько 260 мільярдів євро активів російського Центрбанку, переважно у вигляді цінних паперів і готівки, були заморожені країнами Великої Сімки, ЄС і Австралією, причому більше 2/3 з них заблоковані і в ЄС. В свою чергу, уряди двох країн – ЄС, а саме Бельгії та Нідерландів, підготують для Збройних сил України пакет військової допомоги вартістю 412 мільйонів євро. Очікується, що Україна отримає 300 багатоцільових бронемашин, а також 3 міні-катери. Крім того, Бельгія забезпечить базове навчання українських моряків на кораблях-міношукачах, а Нідерланди запропонують навчання на робочому місці для українських екіпажів кораблів-мінників. Також Бельгія, яка головує в ЄС, нині продемонструвала свою відданість підтримці України понад військові потреби, власне, будучи частиною українського фонду, спрямованого на гуманітарну допомогу та відновлення найбільш постраждалих регіонів України. А далі про таке. Міністерство оборони України запроваджує спрощену форму навчання і процедуру отримання офіцерського звання для мобілізованих медиків. У відомстві кажуть, що відтепер отримати звання молодшого лейтенанта і повернутися служити на більш відповідну посаду можна лише за 40 днів. За цей час мобілізований медик пройде курси онлайн і 18 днів практичних занять у стінах Військово-медичної академії Збройних сил України. Деталі пояснила заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова. Після завершення освітнього процесу мобілізовані медичні працівники не лише отримають офіцерське звання, а й можливість повернутися у підрозділ, щоб працювати на більш відповідній для себе посаді. Також Наталія Калмикова додала, що нова форма навчання запроваджена за розпорядженням командувача Медичних сил Збройних сил України. Вона необхідна для медпрацівників, які не закінчували військову кафедру і не мають офіцерського звання, але служать в армії на різних непрофільних позиціях.